Вітаю, шановні колеги. Вітаю, Володимир Борисович. Маю велике сподівання, що з нового року український парламент все ж таки запрацює з новою силою, потужно, продуктивно і основне злагоджено. Впевнений, цього від нас очікують і наші громадяни. Хотів би нагадати нашим колегам, як ми прожили минулий рік, тому що кажуть, що ми на бреющому польоті прийшли. Ми наповнили державну казну, коаліційний уряд, який обирала коаліція, яка делегувала туди своїх членів. Наповнили державну казну, списали частину зовнішніх боргів, не допустили дефолту, подвоїли золотовалютні резерви, позбулися енергетичної та економічної залежності від Росії, виступили єдиним міжнародним фронтом і запровадили санкції проти російського агресора. Ми проводимо люстрацію та скорочення чиновницького апарату. Через децентралізацію віддаємо повноваження і кошти з центру місця. Перевиконання місцевих бюджетів понад 40%. З нуля створили армію, нову поліцію. Хочу нагадати, що на оборону нашої України ми направляємо 5% валового внутрішнього продукту цього року. Розпочали масштабну дерегуляцію економіки. Кардинально спростили адміністративні послуги. Схвалили передовий закон про державні закупівлі. Стали частиною європейського економічного простору і виконали всі вимоги для того, щоб українці отримали право безвіз. Розпочали процеси в кожній галузі. Так, можливо було зробити більше. Але все ж таки давайте повернемося до ситуації, яка склалася зараз в парламенті. Ми ж маємо одні й ті ж самі політичні спекуляції та провокації проти коаліційного уряду. Модні нині бездоказові, огульні звинувачення і мовчазну бездіяльність колег з коаліційних фракцій. Теза про необхідність переформатування уряду не нова. Прем'єр-міністр ще восени закликав фракції коаліції подати свої кандидатури на вакантні посади в уряді. Вважаю, що це одне з основних питань, які коаліція повинна вирішити найближчим часом. У Кабінеті міністрів варто заповнити вакансії і замінити відверто слабких міністрів, які не справляються з покладеними на них обов'язками. І від них ми не бачимо жодних реформ. Разом з переформатуванням уряду необхідно оновити і коаліційну угоду. З політичного маніфесту угода має бути перетворена політично та юридично зобов'язуючий документ з чітким графіком роботи та послідовністю кроків. Політична відповідальність членів коаліції повинна бути солідарною. І нарешті, деякі члени коаліції повинні вже визначитись, чи вони працюють в коаліції, в реальній коаліції, або вони працюють в опозиції разом з колегами з ОПО-блоку. Як приклад, коли нарешті ми проголосуємо за закон номер 3465, це стосовно невідворотності покарання осіб, які вчинили тяжкі та особливо тяжкі злочини. Це закон, який ми можемо все ж таки засудити Януковича і поплічників режимів. І тому цей законопроект, який стоїть у вівторок, впевнений, що коаліція повинна проголосувати за нього. Ми прагнемо продовжувати продуктивну роботу коаліції «Європейська Україна» і надалі впроваджувати життєво важливі системні реформи, серед яких найважливіша – це боротьба з корупцією. Наша фракція підтримує електронне декларування з 2016 року, запровадження його. І тому, Володимир Борисович, прошемо вас надати відповідне розпорядження комітетам, терміново розглянути цей законопроект, щоб парламент ухвалив його під час цього пленарного тижня. Чекаємо результатів роботи від НАБУ і антикорупційної прокуратури, діяльність яких у поточному році була профінансована урядом в повному обсязі. І, до речі, ключовим елементом оновленої коаліційної угоди повинна стати конституційна реформа, яку треба все ж таки обговорити всенародно, все ж таки оновити повністю судовий склад. Треба, щоб все це був новий суспільний договір між владою, яку обирав народ, і народ, який є джерелом влади. Впевнений, що коаліція і фракції коаліції справляться з цим завданням. Дякую.